Гучна ніч на Київщині. Дрони пролітали буквально над дахами. Два шахеди упали на Хмельниччині. Пошкоджено багатоповерхівку та готель. Загалом сили ППО працювали в 11 регіонах країни. Крім БПЛА, росіяни били крилатими та протикорабельними ракетами. Є загиблі. Дісталося навіть сусідній Румунії. Деталі нічної атаки тут і зараз на каналі «Сейчас». Підпишіться і переходимо до головного. Знову окупанти намагалися тероризувати українську столицю. Для цього традиційно обрали ударні безпілотники. У ніч на 24 жовтня повітряна тривога оголошувалася тричі і сумарно тривала майже 6 годин. Ворожі шахеди заходили переважно з північного та північно-східного напрямку. Про це повідомляють у КМВА. У сумі на Київ летіло біля десятка дронів. Та завдяки бойовій роботі ППО усі ворожі цілі були знешкоджені. Один із таких моментів встигли зафіксувати очевидці. Погляньмо. Постраждалих серед населення немає. Але в одному із районів Київщини внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей є незначні пошкодження вікон у будівлях двох підприємств. Крім того, сталося пошкодження корпусу трансформатора та загорання трав'янистого настилу. І з цим впоралися вогнеборці. Серйозно заділо Хмельниччину. В ОВА повідомили, що під час нічної атаки парою дронів пошкоджено житловий багатоквартирний будинок. Пабліки показують кадри, як стверджується, із Старокостянтинова. Також побило дах готелю та нежитлове приміщення. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна в одній з бібліотек області. Одну людину поранено. Вже вранці четверга в області знищили ще 8 ворожих шахедів, додають у обласній владі. Унаслідок обстрілів пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури та два магазини на Сумщині, а із Харківщини надійшли сповіщення про загиблих. Та, на щастя, вони не підтвердилися. З-під завалів деблокували жінку у важкому стані після того, як окупанти завдали авіаційного удару по Куп'янську. Це сталося близько 10-ї години 24 жовтня. Всього у місті постраждали 4 особи. Частково зруйнована двоповерхова торгівельна будівля, пошкоджено 12 торгівельних кіосків та скління вікон нежитлових приміщень. У прифронтовому Покровську Донецької області російським обстрілом перебили газову трубу у північній частині міста. Без газопостачання від минулої доби залишилися 54 абоненти. До того ж, 40% будівель нині ще й без електропостачання. Також обстрілом пошкодили два приватні будинки. За словами глави обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна, під удар потрапили 3 райони регіону. Зокрема, у Лимані та Костянтинівці поранено цивільних. Уражено десяток будівель у Костянтинівці, Сіверську, Часоярівській громаді, Ганнівці, Мирнограді, Новоекономічному. Траур нині у Запорізькому регіоні. Двоє чоловіків загинули від ворожого удару по Васильківському району. Окупанти поцілили дроном по автомобілю, який рухався між селищами Степногірськ та Приморське. Загиблим було 40 та 73 роки. Загалом же упродовж доби окупанти завдали 316 ударів по 9 населених пунктах області, зазначив керманич регіону Іван Федоров. Без потерпілих на Дніпропетровщині, але там є значні ураження інфраструктури. Напередодні агресор ще раз атакував Нікопольщину, вдарив по Марганецькій громаді із РСЗВ «Град». У місті, крім промислового підприємства, пошкоджені адмінбудівля та аптека. А ще 7 приватних будинків, 6 господарських споруд, 2 гаражі, 3 автівки та парники. Зачепило кілька ліній електропередач, резюмують в ОВА. Південь так само не обійшли увагою ворожі сили. На ділянці між Миколаєвом та Херсоном у зв'язку з ворожим обстрілом пошкоджено колії. Тому між містами курсуватимуть автобуси, які будуть підвозити пасажирів. Також на Херсонщині через російську агресію 2 людини загинули. Ще 7 дістали поранення. Російські військові поцілили у стільникову вежу, 2 освітні заклади, адмінбудівлю, житлові квартали населених пунктів області – зокрема, пошкоджено 9 багатоповерхівок та 29 приватних будинків. Силами та засобами ППО цієї ночі знищено 40 безпілотників із півсотні. 7 російських дронів локаційно втрачено, 1 у повітряному просторі України і ще 2 повернулися у напрямку Росії та Білорусі.
Також противник атакував Україну двома крилатими ракетами Х-22 і ще парою керованих авіаракет Х-59. Дісталося навіть нашим сусідам. Два шахеди залетіли до простору Румунії. Про таке пише Reuters. Там наголошують, це вже третій подібний випадок за тиждень. Румунські військові навіть піднімали в небо F-16. Дрони намагалися перехопити над прикордонними повітами Констанца і Тульча. Однак зробити це не вдалося. Російські загарбницькі війська прорвалися у центр Селидового, що на Покровському напрямку Донеччини. Напередодні у мережі численні Z-канали поширювали відео, де над висотками встановлено російський триколор. Нині пропагандисти викладають нові кадри, як вони нібито зламали оборону ЗСУ. За даними ворожих воєнкорів, тепер армія Росії рухається на захід. Важку ситуацію підтверджують і наші воїни. Так боєць ЗСУ із позивним «Алекс» констатує. Противник вже зайняв кілька багатоповерхівок у центрі. Далі цитую. Вороги просочуються як таргани, поступово у всі будинки. Спостерігаючи кадри боїв і стан міських забудов, із сумом хочу сказати, що бої за Селидово чимось нагадують бої за Новогрудівку. Хорошого мало, резюмує він. Порівняння із Новогрудівкою робить і боєць Мучной. Далі дослівно. Наші козаки тримають ще певні ділянки, але невдовзі потрібно буде всім відходити, адже перевага в живій силі відбувається і відчувається. Тому залишилося недовго тут тримати оборону, приблизно так само, як це було у Новогродівці. Кінець цитати. За його даними, зараз противник контролює приблизно 85% міста. Інші ж мілітарні пабліки повідомляють, що щільність штурмів надінтенсивна – кожні 20-30 хвилин. Росіяни закріплюються у багатоповерхівках у центрі Селидового, де був основний укріпрайон ЗСУ. Про це говорить і боєць із позивним «Алекс». І ще один доказ присутності ворога у центральній частині населеного пункту – нові випадки катування українських військовополонених. Офіс Генпрокурора сповіщає про початок розслідування за фактом вбивства 4 полонених бійців НГУ. За оперативними даними, 6 жовтня нацгвардійці виконували службово-бойові завдання – близько 13:00 окупаційні війська розпочали штурм укріплень, під час якого захопили наших захисників у полон. У подальшому представники ЗС РФ записали допит поранених беззбройних нацгвардійців на відео, і вже наступного дня Сили оборони повернули втрачені позиції. Але у ході пошуку виявили тіла вбитих українських військовослужбовців. Просування агресора можна відстежити і на мапі «Діпстейт». Ворог тисне на південь від міста так само. Також цей аналітичний ресурс підтвердив захід росіян на захід від Гірника до Ізмайлівки. Поселення вже під окупацією. Ця ситуація, своєю чергою, блокує ЗСУ сполучення із містом із заходу, таким чином залишаючи для комунікації лише дорогу на південь. Крім того, росіяни від Вугледара підійшли до околиць Богоявленки. Це так само видно на мапі бойових дій. Мають просування ворожі сили і на Харківському напрямку, особливо активізувалися на Вовчанському векторі. Там орудує ворожий підрозділ «Судний день». Працюють зі сторони вовчанських хуторів на низьких частотах. Працюють грамотно. Залітають на 20 кілометрів плюс, пише Алекс. Але і наші не відстають. На ваших очах майстерно знищено російський бронетранспортер разом із десантом. Все завдяки 33-й бригаді ЗСУ на західному «Леопард-2». Окупанти відволіклися на спостереження за безпілотниками, очікуючи на повітряні удари. І в цей момент танк вийшов на позицію і, власне, зробив свою точну і влучну справу. І ще одна приємна новина. Українським військовим вдалося стабілізувати ситуацію у Турецьку. Про це сповіщає оперативно-тактичне угруповання «Луганськ». Водночас російські сили продовжують концентруватися у східних частинах міста. Ми зараз тримаємо лінію бойового зіткнення незмінною. Ворог, як і раніше, засів у східних районах міста. Однак ми стримуємо його подальше просування, сказала речниця оперативно-тактичного угруповання «Луганськ» Анастасія Бобовнікова. Всього за попередні 24 години на лінії передової відбулися 148 боєзіткнень. Зокрема, на Покровському напрямку українські війська відбили 38 штурмів.
ще 34 атаки на Курахівському відтинку і по 9 на Харківському та Куп'янському. Схоже, що нині війна прямує до перехідного періоду. Принаймні, Сполучені Штати Америки вже заявили про підготовку до нового етапу. Глава Пентагону Ллойд Остін зробив прогноз. Війна в Україні завершиться переговорами. Разом з тим, Америка не відкидає необхідності продовжувати підтримувати Україну. А для цього, за словами Остіна, варто знизити напруженість на Близькому Сході. І знову поки що непідконтрольний нам Севастополь штормить. Зночі там чули звуки вибухів, про це пише місцевий паблік «Кримський вітер». Однак скільки саме бабахів, порахувати важко. Від Балаклави до центру Севастополя було чути 2 вибухи, а в районі аеродрому Бельбек – 3. Такі підрахунки вели підписники каналу. Один із них стверджує, що десь таки був приліт. Ось які звуки розносилися по окрузі о 1:30 ночі. Очевидці уточнили, мовляв, це ворожий зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир» стріляв із району Ялтинського кільця. Згодом інформацію про роботу ППО підтвердив і так званий губернатор Розважаєв. Нібито військові на значній відстані від берега над акваторією знищили 1 ракету. А жодні цивільні об'єкти у місті не постраждали, рапортує путініст. Вже зранку самовидці повідомили про пуск ракети з району Джанкоя, начебто у напрямку Севастополя. Пізніше здалека містяни побачили густий чад над містом. Але, як виявилося, то загорівся КАМАЗ. Просто на вулиці, на дорозі, по вулиці Чорноріченській. Що стало причиною займання – неясно. Завчасно прокремлівський голова місцевої Росадміністрації Грабуван попередив, що у Червоногвардійському районі з 10 до 14 години утилізуватимуть боєприпаси. Важливо підмітити, що боєприпаси ці зі складів біля села Зоряне або ж Звьозне, які 6 серпня було підірвано. А снаряди та ракети після детонації розліталися на кілька кілометрів. Зайві снаряди чи чергове прикриття? Напишіть в коментарях. Тим часом російське прикордоння так само не сумує. Губернатор Курського регіону Смірнов хвалиться, буцімто зранку 24 жовтня була збита у небі українська ракета. На додачу ще 4 БПЛА літакового типу. Частина уламків упала у Железногорську, додає Чинуша. А скільки літальних апаратів на область летіло загалом, у звіті не вказано. Через кілька годин Смірнов знову прозвітував про ще 3 українські ракети, які нібито знищили на Курщині. А такі наслідки бавовни вже мала сусідня Білгородщина. У Шебекіному безпілотник влупив по багатоквартирному будинку. Фасад будівлі та один із балконів зазнали пошкоджень. Про постраждалих не повідомляється. За версією Міноборони РФ, за ніч на 24 жовтня знищено 7 українських БПЛА – над Курською областю та Чорним морем. Тим часом у місті Перм розійшлися на жарт диверсанти або ж диверсантки. Невідомі підпалили офіс провладної партії «Єдина Росія», причому це були 2 особи жіночої статі, таке стверджують перехожі. В одній з кімнат закинули коктейль Молотова, виникла пожежа, але зловмисниць так і не знайшли. Як думаєте, це поодинокий випадок або ж початок серії підпалів? Третій день саміту БРІКС у російській Казані, що в Республіці Татарстан, видався повним на курйози. Соцмережі заполонили відео російського диктатора Путіна, де він заїкається та не може нормально представити свого турецького колегу Реджепа Таїпа Ердогана. Спасибо. Слово президенту Турецької Республіки господину Таїпу Ерджагану. Реджепу Таїпу Ердогану. Можливо, так заплітатися язик у Владимировича почав після того, як той дізнався, що Туреччина удвічі збільшила тарифи за проходження танкерів із російською нафтою і заблокувала експорт у Росії понад 40 категорій товарів. Серед них – чіпи та системи дистанційного управління, необхідні російським військам. А ціни на квитки до Туреччини для простих росіян зросли в 10-ро.
Тим не менше, Ердоган прагне приєднатися до БРІКС, навіть незважаючи на членство Туреччини у НАТО. Про це пише видання Bild. Також зазначають, що політик вже подав заявку. Ба навіть російську почав вчити. Це тешекюлі дюр. Спасибо. Однак це прагнення заблокувала Індія. Причина – хороші відносини Анкари із ворожим для Індії Пакистаном. Ну і раз ми вже згадали про незручності Путіна, слідом за своїм господарем сконфузився і глава МЗС Росії Сергій Лавров. Хтось із присутніх мав необережність або ж намір, тут же історія замовчує, пройтися йому по ногах. Він у відповідь скривив фізіономію і щось пробурчав собі під ніс. На відео не чути, що саме за фраза пролунала, але користувачі соцмереж почали ділитися власними припущеннями із цього приводу. Одна із версій – це була лайка. Читайте по губах. Перверлі ве даветлері ічін, деялі достум, Русія Федерасіону девлет башкани Сайын Владимир Путіне тешекюр едіор. Башарлі ев сайпліі долайсі. Хто ж так насолив Лаврову – неясно. Адже на 16-й щорічний саміт БРІКС прибули лідери і дипломатичні представники аж 36 світових держав. Серед них був і генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. Він закликав диктатора до справедливого миру. Далі цитую. «Нам потрібен мир в Україні, справедливий мир відповідно до статуту ООН, міжнародного права та резолюції Генеральної асамблеї. Ми повинні скрізь відстоювати цінності статуту ООН, верховенство права і принципи суверенітету, територіальної цілісності та політичної незалежності всіх держав», – заявив він, звертаючись до учасників саміту. Гутерріш також закликав до негайного припинення вогню в Газі та Лівані, а також миру у Судані. При цьому він заявив, що слід зміцнити і оновити механізм миру, що включає реформи, спрямовані на те, щоб Рада безпеки ООН відображала сучасний світ. Попри таку позицію генсека, сам факт його приїзду на гостину до Путіна не порадував президента України. Володимир Зеленський словесно підколов посадовця. І дуже хотілося б нагадати всій міжнародній бюрократії та політичним лідерам, що сьогодні День ООН в усьому світі, а не десь в Казані. Та як би там у Кремлі не старалися зробити вигляд теплого прийому, Росія не заручилася міжнародною підтримкою. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. У Казанській декларації, яку підписували учасники зібрання, лише один раз згадується війна Росії в Україні. Зазначається, що всі підписанти повинні діяти відповідно до принципів статуту ООН. Тобто в тому числі слідувати положенню про повагу до територіальної цілісності. Власне, це принцип, який сповідує сама Україна. Головні бої тривають тут. Місто Селидове на Покровському напрямку є пріоритетом номер один для ворога. Саме там нині сконцентрована максимальна кількість сил противника. Пресофіцер 15-ї бригади НГУ «Карадах» Віталій Міловідов пояснює. Північні та східні околиці Селидового – це сіра зона. У самому ж населеному пункті вже тривають вуличні бої. За словами речника, російські війська продовжують просочуватися на околиці міста малими групами, накопичуватись і намагаються просуватися далі. Пропагандисти навіть викладають у мережу відео своїх триколорів, які окупанти встановлюють на висотках у центрі міста. Але говорити про повне захоплення вже ж не доводиться. Чинну обстановку описує кореспондент видання «Дзеркало тижня» Богдан Мірошніков. Далі цитуватиму. Ворог контролює повністю східну частину, частково південь та центр міста. На півночі та ще поки у підконтрольній частині центру – бої за багатоповерхівки. У сусідньому Вишневому просування окупантів відбулося додатково на глибину до 200-300 метрів, додає автор допису. Мірошніков схиляється до думки, що, дослівно, потроху приходить час для важких рішень щодо Селидового. Вже настягують і захисники, які стоять на обороні міста. Бійці 15-ї бригади Нацгвардії «Карадах» поскаржилися на неадекватне командування. Всі свої претензії воїни вилили у публічну площину, звернувшись до одного із українських військових пабліків. Заявляють, що їх кидають просто на вірну смерть – так звані «фарш-броски», та просять надати розголос цій проблемі. Озвучу вам фрагмент зі звернення.
Ми, бійці Карадаг, стоїмо в Селидовому. Про це і кацапи знають вже давно. Є заступник по бою Малюк Денис Сергійович. І новий комбриг Вудкий Володимир Павлович. Розпоряджається, як ляльками нами. Закидає м'ясом у їбан. Піхоти немає, тримати нікем ділянки. Закидає покопати, а потім перетягніться, потримайте ділянку. Зрештою, і ми так перетягнулися, нас роз'їбали. Пощастило до лікарні потрапити, еваку чекали, думали, нас кинули вже. Ноги в гівно роз'їбали, близько року відновлюватися. Кінець цитати. Боєць Айдару Станіслав Бунятов, відомий як Осман, додає, ворожа піхота хаотично пересувається по більшій частині Селидового, а наша техніка проривається крізь стрілецький вогонь ворога. На підтвердження цьому воїни публікують емоційне відео з передової, яке багато про що говорить. Це кадри із камери командира групи. Чути звуки пострілів, коли воїни на великій швидкості переміщуються у автівці. Дивимось разом. Є залізати на дорозі! Валера, сзади ты вышла, чтобы не выскочила обезьяна! Якщо окупанти візьмуть Селидове, то підуть далі – на Покровськ. А взяття Покровська, своєю чергою, відкриє росіянам шлях для атак на Дніпропетровську область, Дніпро і на Запоріжжя. Але що в такій важкій ситуації слід робити командуванню? Діліться думками нижче. Коментуйте це відео та залишайте підписки на канал «Сейчас», щоб разом стежити за оновленнями на бойовій мапі.